Вітаю, друзі, на каналі Денніс Френлі. Знімаю зараз після равлика Боба на жувальну цукерку Toffee Time смакожин. Тому що ж, поїхали до заставки. Денніс дружній реагує, Денніс дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут що? Ага, тут склад. Все зрозумів. На Toffee Time жувальна цукерка смак... О, жини, жини, жини! Давайте їсти. Коментарі ми вже зачитали у тому відео, тому... тут ми зразу реагуємо. Та й все, та. Дві реакції, та й все, давайте. Напевно, теж все на відео, на шорт нічого не лишаю, бо... нічого не набирає. Хоча це теж не набирає відео, але... хоча... буде великим, та. Ну, я наїмся, маю на увазі. Ну, може одну лиш, одну може і лиш, а може і не лиш. Подивимося, смак ужина, поїхали реагувати. Відео до 10, let's go. Яка м'яка. Супер. Можна поставити 9 балів, реально смачно. Наступна. То що зуби забиваються. Так, давайте. Беремо. Супер. Дев'ять з десяти, хай буде. Десять не поставив, бо ще чогось бракує. Тому дев'ять. Поїхали, третя. Тут цього. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Добре, беремо 4. Четверту. Щось зуби трохи болять, але вже. Вже як є. Ну. Дивіться, що робити. Якщо тако зробити. Ну, як пластилін. Смачний пластилін. Сьогодні поїхав купувати продукт, ну, туди в місто, а там всюди світло виключено. І ці світять фонариком тобі продукт, що ти маєш купити. Вони кажуть, давайте ми вам посвітимо. Я дивлюся, що то, що то, що то. Не знаю, що вибрати. Зайшов у перший магазин, думаю, блін, треба взяти цього Боба. Але нічого, піду в інший магазин. Потім пішов в той інший магазин. Ні, ще один магазин зайшов. Нічого там не знайшов. Пішов там, де це є. Там коштував 32 гривні, а я надав штейбо 20 щимось, не 20 щимось, а 29, теж, на 2 гривні дешевше. Я вернувся, бо я думав, що це 26 коштує в тому магазині першому, що я зайшов. І я вернувся у той магазин, то виходило лише на 2 гривні дешевше. І вже взяв це, і щоб не йти ще в якийсь магазин, взяв там і Toffee Time. Ну то таке, якби... побутова хімія продається, але таке, що їсти, теж продається. Ну, то я вже взяв то і то, аби вже не йти, і поїхав додому. Такі справи. Але тоді вже включили світло, тоді супер. Так, тому такі справи. Дивіться, давайте подивимося. Це остання цукерка. Що, на YouTube шорт лишати? Та вже лишати не буду. Ви самі винуваті, що не дивитесь мої шорти. Тому я доїдаю зараз на відео велике, так. А вже на шорт щось інше покажу.
гарбуза там чи що, подивимося, поїхали. Супер! Супер, мені сподобалось. Добре. Будемо завершувати. Надіюся, що я цієї ночі відосплюся і завтра буду бадьорим, не знаю. Але зараз буду змочений. Мені ще треба хоча б 8-9 годину. 8 познімати на 21, 21 познімати на 22, ні, 21 просто познімати за 21. Коротше кажучи, 8 зробити контент, ну і 9 зробити контент, тому такі справи. Не знаю, що з цього вийде, що я наберу на YouTube Shorts, так подивимося. А на цьому все. З вами був Денис Френді, дякую всім гарно за перегляд. Пишіть коментарі побільше, підписуємось на канал. З вами був, хто знаєте. Всім на добраніч, всім пока. Дивіться мої шорти. Всім пока. Ой. Ось такий був Тофі Тайм. Навіть заставка Тофі Тайм. Все, бувайте. А, ще цей комікс. Я забув сказати у великому відео. Не у великому відео, а відео, що вийде на каналі, що ще комікси, може пару покажу сьогодні. Та о 9 годині буде комікси. Та, значить, у 8 годині я знімаю контент-шорти. А в 9 годині покажу комікси. Та, нагадав. Все, очікуйте комікси. Пока. Комікси треба показати, напевно. Пару штук. Тому покажу. А може й не покажу? Ні, покажу пару коміксів. Тому чекайте. Все, пока, друзі. Бувайте.